критикувала Великобританію жорстко і безкомпромісно. Ні кроку назад на шляху до відновлення економіки. Неприбуткові підприємства на продаж приватникам, скорочення соціальних виплат і зменшення допомоги депресивним регіонам. Залізна леді, перша жінка-прем'єр Британії Маргарет Тетчер, пішла з життя цього року. Їй було 87. Її любили і ненавиділи, особливо робітничий клас, багато представників якого опинилися на вулиці внаслідок реформ залізної леді. Проте Маргарет Тетчер – це безперечно один із найскравіших політиків 20-го століття. Байдужих до її постаті немає. У цьому переконався Андрій Гетьман. Покоління дітей Тетчер – так у Великобританії називають людей, які народилися у 60-ті та 70-ті роки, тобто їх дорослішання припало на прем'єрство залізної леді. Досі вважалося, це було золоте покоління. Однак нині Financial Times з'ясувала, їхня старість буде похмурою, а очікуваної ситої і навіть розкішної пенсії годі очікувати. Все тому, що світ змінився і потрібні нові ідеї, кажуть сучасні політики. Однак те покоління нагадує, залізні леді теж дісталася країна, економіка якої війшла в піке, однак її рецепти були успішними. Я пам'ятаю 79-й рік, коли леді Тетчер стала прем'єром. Перед цим була так звана зима незадоволення. Постійні страйки, часті знеструмлення, не завжди вивозили сміття. А роботу було ой як важко знайти. Тетчер змінила країну відповідно до свого бачення. Прем'єр не шукала народної любові. Нині частина британців вважає політичною іконою. Інші просто ненавидять. Однак незламність визнають усі. Для тих, хто, затамувавши подих, чекає на улюблену фразу ЗМІ «Поворот назад», я можу сказати одне – повертайте самі, якщо хочете. А леді не повертатиме. Маленьке містечко Гренсем на північ від Лондона. Тут всі знають один одного. Багато місцевих мешканців ходило у продуктову крамницю, яка належала батьку майбутнього прем'єра і водночас мера Гренсема. Саме його переконання про те, що потрібно покладатися лише на себе і не залежати від держави, стали основою політичної програми Маргарет Тетчер. Неефективність. Проти цього боролася прем'єр. Вона продала державні підприємства приватникам, бо ті краще управляють. Люди, які створюють бізнес і дають робочі місця, отримали зменшення податків. Ціле покоління змогло купити власні будинки, каже Джон Віттінгдейл, чоловік теж з покоління дітей Тетчер. До її команди він доєднався у 29 років. Вона не лише зупинила падіння економіки, а й змінила політичний ландшафт. Люди почали більше діяти і заробляти. Однак для цього Тетчер оголосила війну профспілкам і закривала неприбуткові шахти. Тож досі робітники не можуть їй цього пробачити. Господар ресторану в Грентемі на стіні власноруч створив картину історії міста зі стародавніх часів. Однак портрету чи не найвідомішої уродженки міста Маргарет Тетчер немає. Якби я повісив її портрет, шахтарі на ранок розбили б всю мою роботу. Тому я зашифрував її образ. Ось її обличчя, немов вона лежить на фоні нашого собору. На людях жорстка і безкомпромісна. Маргарет Тетчер була уважною до своєї команди і завжди стежила, щоб всі вчасно поїли. Ми часто працювали в неї у квартирі допізна. Їжа переважно була заморожена. Вона любила лазаню. Могла й сама поставити і розігрівати. А потім ходила і питала, комусь добавки? Її методи нині вже не повторюють. Їх би назвали неполіткоректними. Рішення були часто жорсткими, іноді без врахування думки опонента. Однак сучасники намагаються хоч трохи взяти в неї харизми та лідерства. З Великобританії Андрій Гетьман, Віктор Зеленков, «Факти», ICTV.